Вже з 1 липня поточного року в Україні підвищиться сума мінімальної пенсії на 74 гривні, і вона складатиме 1712 гривень. Але зі збільшенням пенсії підвищиться і мінімальний робочий стаж, розповідає заступник начальника Пенсійного фонду України в Харківській області Наталія Тарасенко. Було необхідно до 1 січня 2018 року лише 15 років стажу, щоб вийти в 60 років на пенсію, то з 18-го року потрібно було вже 25 років. В минулому році потрібно було вже 26 років, в цьому році 27 років. І так на кожні 12 місяців збільшуватиметься потрібний стаж для права на пенсію. І в 2028 році він досягне 35 років. Окрім збільшення у липні, з 1 грудня виплати зростуть ще на 57 гривень. Тож наприкінці 2020-го мінімальна пенсія складатиме 1769 гривень. Але попри всі зміни, пенсіонери кажуть, грошей вкрай не вистачає. Доводиться звертатися до рідних. Мені зробили операцію, я на живіні дочки. Тому що мені не вистачає навіть на лікарства. А за все платить вона. Та якщо діти б не допомагали, взагалі життя не буде. Взагалі ж не за що жити. Для того, щоб працездатні люди в майбутньому змогли отримувати пенсійні виплати, враховуються два фактори – робочий стаж та сума заробітної плати. Від цього залежить розмір самої пенсії, говорить Наталія Тарасенко. Але тільки за умови, що людина була працевлаштована офіційно. Втім, вже зараз, відповідаючи на питання, чи розраховують вони на пенсію, люди дещо скептичні. Хотілося б коли-то, коли мені буде літ 70, мати таку страховку для себе. Я знала, что в любом случае у меня есть какие-то деньги. Я вообще доживу просто до такого возраста. Я, может, и отработаю такое количество, получается, времени, да, 35, но попросту не доживу, потому что у нас уровень жизни очень маленький. Больше нет, чем да, потому что я считаю, каждый должен с ответственностью к себе подходить и сам себе создавати будущий капітал. З 1 січня 2004 року кожна офіційна працевлаштована людина включена до єдиної бази пенсійного фонду. Тобто пенсійний фонд самостійно відстежує всі необхідні дані про працівника. А ось людям, що почали працювати ще до 2004 року, потрібно приходити до відділів та за наявності трудової книжки підтверджувати свій стаж. Сьогодні кожен українець має можливість на офіційному порталі пенсійного фонду самостійно промоніторити необхідні дані про себе – трудовий стаж, одержувану заробітну плату та розмір майбутньої пенсії. Олександр Онжиренко, Владислав Самойлов, Роман Даніщук, агентство «Телевидение новості».